Останній рік в Україні був дуже насичений позитивними подіями в плані проведення антикорупційної реформи. Нарешті запрацював антикорупційний суд. Прийнято ряд законодавчих актів, наприклад, закон про викращів корупції. Нарешті була скасована правка лозового. Тобто, останні декілька місяців ми відзначаємо позитивну динаміку в напрямку реалізації антикорупційної реформи, але цього недостатньо. Тому ми закликаємо всіх небайдужих долучитися до цієї. Роботи і в якості викривачів, і в якості активістів для того, щоб ми нарешті пройшли точку неповернення в антикорупційній реформі, і нарешті процес цієї реформи був незворотній в Україні.